Біля музею історії запорозького козацтва зібралися кількадесят активістів. Серед присутніх – діти та юнаки, які свого часу побороли рак або зараз проходять лікування, а ще їхні батьки та волонтери. До акції долучилася і пані Інна зі своїм сином Макаром. 3,5 роки тому хлопець поборов онкологію. Ми вже другий раз приймаємо участь в цій акції, тому як ми вважаємо, що дуже важливо дати толчок тим, хто зараз знаходиться в лікарні. Тому як ми пролежали там рік, ми знаємо, як це складно, як тяжело це дитину, як тяжело це мамі. І тільки от підтримка, розуміння і фінансове, і моральне дає якийсь старт, боротися. Організатори розповідають, щорічно в області виявляють до 60 нових випадків онкозахворювань у малечі. Аби підтримати тих, хто стикнувся із недугою, та показати, що рак виліковний, вже втретє влаштовують таку акцію. Эту болезнь можно и нужно побеждать. И мы собрали лишь малую часть тех, кто прошел уже лечение. Многие из них прошли лечение более 10-12 лет назад и живут более-менее полноценной жизнью. И мы считаем, что ничто более не вдохновляет, чем пример вот таких людей. Мы хотим нагадать державі, що потрібно піклуватися про таких людей, що вони мають жити повноцінним життям до 100 років якнайменше. І також хочемо надихнути донорів допомагати, бо без допомоги це лікування може бути надскладним. Після невеликої прогулянки поряд із музеєм – підйом на козачий курган, де на найвищому флагштоку країни майорить національний прапор. Учасники акції діляться, після такої дистанції емоції просто переповнюють. Немножко тяжеловато было, но все-таки это ж нужно это сделать, и тем более для себя, там это такое, как стимул для выздоровления, вот это все хорошо, очень классно. На завершення заходу присутні запалили кольорові фаєри та спільно виконали пісню українського гурту «Медхедс» «Надія є». Пообіцяли і надалі власним прикладом надихатимуть на боротьбу за життя та здоров'я. Катерина Ганжа, Ярослав Кущ, телеканал Z.